Ну і, власне, гучно сьогодні зранку було і в окупованому Луганську. ЗМІ повідомляють, що прилетіло таки до колишнього авіаційного училища, де базувалися російські загарбники. Прильоти вже прокоментував полковник запасу Роман Світан в ефірі нашого телеканалу. Давайте його почуємо. Це формування поля бою. Під час наступу починають діяти розвідувальні групи. Проводиться розвідування бою і розпочинається тактичний рух вздовж лінії фронту. Перед проривом, що є частиною загального контрнаступу, починають знищувати склади, техніку на глибину до 100 кілометрів. На озброєнні ЗСУ є півдесятка засобів ураження, якими можна дістати до військових об'єктів у Луганську.